Повернути до звичного способу життя. В 9-й міській лікарні в рамках програми медичних гарантій операції пацієнтам після інсульту виконують безплатно. Торік у закладі облаштували рентген-хірургічний блок з необхідним обладнанням та сучасним ангіографом. Медики зазначають, за цей час вже прооперували понад 500 пацієнтів. Виконують операції, пов'язані з хворобами, зокрема судин головного мозку. Проводиться втручання і на периферійних артеріях. В планах у лікарів почати працювати і на судинах серця. Це втручання пов'язані з розривами аневризм судин головного мозку, причому при хірургічних втручаннях на судинах головного мозку, пов'язаних з аневризмами, ми використовуємо найсучасніші прилади, такі як потокоскеровуючі стенти, біфуркаційні пристрої. Використовуємо різноманітні техніки емболізації аневризм, що допомагає нам зберігати життя нашим хворим. Лікарі нагадують, при появі симптомів інсульту вкрай важливо вчасно звернутися за медичною допомогою. Якщо відчуваєте слабкість в кінцівках на одній половині тіла, а також помічаєте зниження гостроти зору чи навіть сліпоту на одне око, порушення координації та різкий головний біль, зволікати не можна. Кожна хвилина, яка проходить після порушення кровообігу церебрального, приводить до втрачання великої кількості нервових клітин. І чим раніше ми можемо надати допомогу хворому, тим краще ми отримаємо результат. Якщо ми встигаємо вчасно оказати допомогу, то в більшості випадків хворі в нас відновлюються.